У Верховній Раді сьогодні знову не працюють, як і вчора спікер відкрив і одразу закрив засідання через недостатню кількість присутніх депутатів. Усі подробиці Вірини Баглай, вона щойно до нас приєдналась. Іро, привіт, ти в ефірі. Скажи, будь ласка, що говорять депутати з приводу бездіяльності Ради? Вітаю, Олю. Відверто кажучи, порадувати вас особливими новинами з парламенту не можу. Сьогодні відчуття дежавю, або назвемо це день бабака, як і учора засідання відкрили. Через хвилину його спікер вже закрив через недостатню кількість депутатів для ухвали законопроєктів. Їх зареєструвалось 214 осіб. Тим часом опозиція зареєструвала законопроєкт і пропонує ліквідувати спецзагін «Беркут». Додали цей документ до своїх вчорашніх вимог. Перемови між лідерами фракції тривають, і от, власне, що вони кажуть про роботу парламента. Стосується взагалі будь-яких переговорів, то ця дискусія навіть не може вестись до того моменту, доки не буде відправлений у відставку уряд, до того моменту, доки не будуть арештовані ті, хто били наших дітей, а саме працівники підрозділу «Беркут», і до того моменту, доки не буде випущений кожний активіст, який незаконно зараз утримується в СІЗО. Ні, вечірнє засідання сьогодні не буде точно, тому що немає фундаменту, на базі якого можна проводити це засідання. Сьогодні вопрос не заключається в тому, які ми будемо закони приймати чи ні. Сьогодні заключається вопрос в тому, як стабілізувати ситуацію в країні. Мені дуже би хотілося, щоб до Нового року ми запустили роботу парламенту, і в Новий рік ми війшли б вже з нормальною ситуацією в нашій країні. І у партії регіонів прогнозують, що таким самим блискавичним буде пленарне засідання і завтра. Верховна Рада, вона діюча, працююча, тому що зареєструвалася, привіталися з днем народження двох народних депутатів і закрились. Це означає, що ніхто не хоче йти на дострокові вибори, якщо перекласти коротко і без норм регламенту, а зрозумілою мовою. Всі про це говорять, але бажання йти нема ні в кого. А от в опозиції, коли про це почули, то попередили, що завтра не дадуть ані хвилини для проведення пленарного засідання. Олю. Дякую, Іро. Ірина Баглай про засідання парламенту, яке завершилось, так і не почавшись.